«Газкомбанк» – це один із найстаріших комерційних банків України. На ринку він працює вже 25 років. Відтепер банк обслуговуватиме і рівнян. Нове відділення відкрилося на вулиці Соборна, 15. Відділення оснащене сучасним банківським обладнанням і комунікаційними засобами, які дозволяють максимально ефективно та оперативно задовольнити потреби клієнтів, як корпоративних, так і приватних. Тут нададуть повний спектр банківських послуг швидко та якісно. Відділення у нас універсальне, можна тут обслуговуватися по всім направленням продуктів. Є також во всіх відділеннях зона 24 максимальних, де клієнти можуть обслуговуватися, коли відділення закрите. І використовуватися всіми основними продуктами. У той час, коли більшість банків припиняє свою роботу, «Таскомбанк» активно розвивається і впроваджує у життя політику максимального наближення своїх продуктів та послуг до потреб різних категорій клієнтів. У планах відкрити відділення «Таскомбанку» і в обласних центрах та інших містах України. Ми активно розвиваємося в направлінні увеличение уставного капитала нашего банка, потому что на данный момент очень мало банков, которые могут похвастаться этим. Достаточно сложно в нынешнее тяжелое время. У нас капитал порядка 300 миллионов. Мы уже сформировали его, он уже есть. Порядка 10 миллионов долларов мы инвестировали, и у нас капитал увеличился. На сьогоднішній день «Таскомбанк» продовжує кредитувати і сегмент юридичних осіб, бізнес, і фізичних осіб, незважаючи на непростий фінансовий стан в країні. І мало того, ми плануємо розвивати цей напрямок, ми плануємо збільшувати кількість продуктів кредитних в першу чергу для населення. От, і найближчим часом ми зможемо запропонувати в ринок вже нову продуктову лінійку, зокрема і в частині кредитних продуктів для населення. Досвідчений та професійний персонал відділення завжди готовий допомогти клієнтам «Таскомбанку» у виборі оптимальних умов обслуговування та надати кваліфіковані консультації. Отримати їх можна з понеділка по п'ятницю з 9 години ранку і до 18 вечора. Відділення працює без перерви на обід. Усю необхідну інформацію можна також довідатись за телефонами 62 34 13, 62 34 14 або 62 34 15.